USB Type-C док-станція 6, 1 Green CM136, 80132, можна купити в торба. Цей портативний пристрій виготовлений у міцному алюмінієвому корпусі і забезпечить вам додаткові порти, що значно розширять можливості вашого ПК, ноутбука або смартфона. За допомогою інтерфейсу HDMI ви зможете підключити свій гаджет до телевізора і переглядати на ньому зображення з роздільною здатністю 4К з частотою 30 Гц. Крім того, ви зможете підключити навушники, динаміки або мікрофон за допомогою комбінованого аудіопорту 3,5 мм. Дана док-станція також має 3 порти USB 3.0 зі швидкістю передачі даних 5 Gbps, що є в 10 швидше, ніж порти USB 2.0. Вони дають можливість одночасно підключати та використовувати 3 USB-пристрої, такі як миша, клавіатура, принтер, веб-камера, флеш-накопичувач та інші. Завдяки док-станції 6, 1 Green CM136 ви зможете працювати там, де немає доступу до комп'ютера, просто під'єднавши необхідні периферійні пристрої до свого смартфона. Також ця док-станція має порт USB-C з подачею живлення 100 Вт, що дозволяє швидко заряджати всі підключені пристрої. Ви зможете забезпечити ефективне живлення своїх гаджетів без зайвих зусиль. Отже, якщо ви шукаєте багатофункціональну док-станцію USB Type-C, яка дозволить вам розширити можливості вашого ПК, ноутбука чи смартфона, рекомендуємо звернутися в міліампер-години Zentorba та придбати USB Type-C док-станцію 6, 1 Green CM136, 80132.